Сьогодні відзначається Всесвітній день дитини. Кожна дитина, як і доросла людина, має широкий спектр своїх прав. Основним міжнародним документом, в якому викладені права дитини, є Конвенція ООН про права дитини. В українському законодавстві правовими документами, які регулюють це питання, є Конституція України, Сімейний кодекс України, Закон України про охорону дитинства та Цивільний кодекс України. В статті 40 Конвенції ООН вказано: кожній дитині, яку звинувачують у порушенні законодавства або у злочині, гарантується презумпція невинності, поки її вина не буде доведена.